що? А ти тут звідки? Звати мене отець Тарас Пиріг, я парохом парафії Святого Архістратига Михаїла в цьому селі, у Верені. Молодіжна спільнота нашої парафії називається «Вереники». Казав, давайте ми будемо «Вереники» від слова «Верен». І так прив'язалося, і вже ми 4 роки, майже 4 роки носимо ту назву. У нас були якісь гуртки в народному домі, але щоб щось було таке релігійне, то, на жаль, такого не було. І дуже рада, що зараз таке є, і наша молодь має можливість проводити час в оточенні людей, які мають такі самі цінності і такі самі погляди на життя. І запорукою це є. Так і таким наріжним каменем молодіжної християнської спільноти – це є Христос. Ми спільно молимося, маємо спільні реколекції. Раз на місяць ми маємо таку спільну веру, це був Ісусу молитву розважання над Святим Писанням. Ну, а поза тим ми маємо різні тематичні зустрічі. Знаєте, люди, наприклад, які не вірять в Бога, ставлять мені питання, типу, як ти можеш любити або вірити того, кого ти ніколи не бачила, хто ніколи нічого тобі конкретного такого не зробив. Але я добре знаю, що він робить для мене і що він для мене вже зробив. І за то я його люблю. Це для мене означає бути християнином. Був час ковіду. І я зателефонував до голови нашої спільноти, до Олі Паньків. Кажу: Оля, щось треба придумати, зробити до Тараса Шевченка. Не знаю, ну виступ це точно не буде, вечір також не буде, бо не можна збиратися та в велику таку групу людей. І вона мені запропонувала фільм. Я спочатку думав, що це нереально. Але потім одразу почав шукати спонсорів на цей фільм. Ви нам розказали, як знімати відео, показали камери, вони на зовсім нові об'єктиви знімали до той короткометражний ще й за один день. З дощом, з болотом, світло пропалося, ну, було дуже цікаво. І нове дізналися. Дубль перший. Це на 36, дубль 4. Ми навчилися, закупили необхідну техніку, але під час цього навчання ми також і створили фільм. Писанка називається. Ми повинні були зробити це за один день. По-перше, через те, що в нас була оренда техніки на один день, саме об'єктивів. По-друге, костюми. Тиждень до того – сонячна погода. Тиждень після того – сонячна погода. Саме в той день – дощ. Добре, думаємо, Боже, ну якщо ти собі так спланував, то значить ти мусиш нам допомагати. Давай, поїхали. Це наш не є останній фільм. Ми ще плануємо, от тепер вже беремося за роботу ще над одним фільмом авторським, і він же буде присвячений сучасному часу. Ну, ми хочемо зняти повнометражний фільм. І загалом далі розвиватися, далі дізнаватися щось нове і завжди йти до вершини. Давайте кіношколу, давайте аніматорів, давайте то, можемо в хорі співати, можемо то зробити. Кажемо, що скоро навчимося службу правити і не треба нам це Тараса. Скажу чесно, коли після того всього дорогою ми йшли додому, я кажу, ну що, народ, якщо б ще раз була така можливість, як? І всі як один сказали, що хотіли б ще раз пережити такий досвід, тому що це було неймовірно. Зважаючи на ті всі перешкоди, ми зняли фільм, і він має насправді такий успіх, що ми не очікували. А планувався фільм про вазонок. Повертайся додому.